Доброго здоровечка! На зв'язку Ростислав Романів, тренер та дієтолог з євроліцензією. Сьогодні хочу з вами поговорити про тему, яка дуже важлива. Багато людей, які до мене звертаються, оскільки я працюю по цілому світу, вже перехворіли коронавірусом. І яким чином ми з ними діємо для того, щоб, наприклад, направити їхній організм на відновлення. Багато людей не підозрюють, що це небезпечно, багато людей не підозрюють, що коли вони присвячують себе тренуванням або повертаються до звичного режиму, можуть лише собі нашкодити. Бувають випадки гіпоксії і тому подібних станів організму. Давайте ми з вами будемо робити максимально концентровано, максимально прогресивно. Для цього я використовуватиму ресурс. В посиланні під цим відео ви зможете на нього потрапити, прочитати, який буде нести перевірену інформацію від лікарів нашої Європи. Тобто, коли ви виписуєтесь з лікарні після двохсторонньої пневмонії, ви не можете сказати собі, що ви повноцінно здорові і можете повертатись в той ритм, який у вас був до того. На жаль, це правда, і зараз ми будемо говорити, які кроки можна робити, але вони мають бути послаблені, яким чином це все запускати. Ми маємо чітко розуміти, ми пошкодили з вами легені, і вони мають якийсь певний проміжок часу відновлюватись. Відповідно, постачання в наш організм кисню не буде відбуватись повноцінно. Що нам потрібно робити? Немає значення, ви бодібілдер, чи ви, можливо, просто атлет, чи ви професійний спортсмен. Всі ми будемо повертатися до зарядки, до розминки, для того, щоб наш організм трішки відновити в рухомому стані, щоб ми могли контролювати наш рівень задишки, щоб ми могли дивитися, чи виникає в нас запаморочення, чи не виникає. І бажано це робити, цю реабілітацію, щоб все-таки контролювати свій процес, бути в безпеці з кимось поруч, не робити самостійно. Як більшість людей деколи відновлюють свої пробіжки самостійно, десь у ліс, чи просто бігають на стадіон, де відсутні люди. Це кепська справа, кепська ідея, тому що такі моменти дуже важко буде вам допомогти. А самому собі в цій ситуації допомогти, коли щось трапиться, буде теж нелегко. Зараз я буду говорити на фоні клубу No Limits, який піклується про своїх клієнтів. Буду говорити про те, яким чином в даному випадку проходить перевірка клієнтів, яка виходить реабілітація у цих клієнтів, які кроки робляться. І так, розпочнемо. Перше – це оцінка SPO2. При спокої, також при фізичному навантаженні. Номер два – це оцінка переносу тренування, фізичного навантаження. Загальна оцінка по тілу. Номер 3 – це перевірка оцінки сили м'язів. Номер 4 – це оцінка артеріального тиску. Номер 5 – це аналіз складу тіла. І номер 6 – більш психологічний – це оцінка тривожності людини та також психологічного стану. Так ось, з допомогою цих приборів ви можете, як мінімум, себе побачити збоку і оцінити, наскільки ви готові, чи наскільки ваше тіло є пошкоджене. В даному випадку це базова інформація, яка береться, наприклад, в клубах такого рівня, як No Limits. Для відновлення толерантності важливо робити динамічно-циклічні тренування. Тобто має бути виконання в аеробній зоні, щоб ми мали від мінімуму до серединки дотягували. Тобто, щоб організм не перемикався в анаеробну зону, оскільки там змінюється трішки тип забезпечення клітин. По рекомендації номер 2, яка є зафіксована медиками, це не частіше, чим 3 рази в 10 днів проводити такі тренування. Рекомендація номер 3. В загальному класно би було замірювати вашу пульсову зону та рівень SPO2 в вашому організмі. Тому що коли рівень опускається нижче 92, справа є кепська. Такий міні-контроль буде допомагати вам. Ви, напевно, запитаєте, а де це міряється, як це міряється? Є спеціальний пристрій, який просто ставиться на палець, ви можете його пошукати, вимірювач SPO2 і дивитися концентрат кисню в вашому організмі, вашій крові. Тобто, в даному випадку це буде ваша безпека. Як мінімум, на мінімальному рівні. На максимальному рівні, звісно, ви можете звертатися у клуби, які мають повне забезпечення, такі, наприклад, як No Limits. Важлива рекомендація ще буде те, що потрібно збільшувати поступово навантаження. Для того, щоб збільшити навантаження, не потрібно багато сили, не потрібно багато зусиль. Вам потрібно збільшувати, наприклад, якщо це вага, 0,5 кг для жінок і 1 кг для чоловіків. Тобто збільшувати таку своєрідну потужність вашого організму і дивитися на реакцію тіла, знову ж таки, по всіх важливих пунктах, які я перерахував вище. Звісно, є такий лайфхак. Якщо ви хочете збільшити м'язевий потенціал, м'язеву силу, вам достатньо зробити один хитрий крок. Брати таку фазу, як ексцентрика, ексцентрична фаза, коли, наприклад, ви робите віджимання,
так? Коли ви віджимаєте від себе, і коли ви потім до себе підтягуєте ту саму вагу, спробуйте зробити так, щоб ця вага була більшою. Можливо, якщо у вас будуть люди, вони вам допоможуть докласти, наприклад, на ваш гриф додаткову вагу, або, можливо, ви можете різко поміняти гантелі, якщо ви самі. Ну, а звісно, в клубах Мілон, наприклад, в клубах No Limits, апарати Мілон дозволяють це робити в програмуванні самій системі. Вони самі повертають вам більшу вагу. Ви таким чином будете різко піднімати вашу силу, ваші м'язи будуть виростати. Відповідно, також це не буде сильно впливати на стан самих легень, тому що в цьому періоді ви будете працювати на піку, тобто у вас не буде сильного імпульсивного руху, але буде повноцінний, затриманий, де всі митохондрії будуть максимально активовані, всі м'язи будуть максимально активовані. Це не відноситься до тих людей, які в критичному стані, яким потрібна дуже мінімальна реабілітація. Якщо ви зустрічаєте себе на тренуванні з постійною задишкою, постійним спадом настрою, у вас починають йти постійні запаморочення, на вашому місці я також би звернувся до лікаря і зробив ще раз аналізи, так, для того, щоб подивитися, наскільки ваш організм починає рекуперуватися, так, відновлюватися, наскільки вам потрібно йти ще далі, чи трішки призупинитися, дати організму віддихатись, тому що в цьому етапі відновлення в організмі не буде дуже швидким. Саме тому для вас була рекомендація 3 тренування на 10 днів. Звучить для людей, які полюбили спорт, безглуздо, так, бо це ні про що, але насправді це дуже важливо. Почати, наприклад, з простої розминки тіла до поступового збільшення, наприклад, ваги та різних фаз роботи. Статика, концентрика. Таким чином відео підбігає до кінця. А період реабілітації потрібно 6-12 тижнів. Для цього нам важливо з вами концентруватися та діяти. Думати про те, що ваше тіло, воно є зараз пошкодженим. Так? І, наприклад, як з деякими учасниками клубу, які хотіли повертатись в ту саму рутину, яка в них була, ми припиняли, зупиняли весь процес і казали собі, давайте почнемо поступово. І потім вони виходили на класні показники. Навіть запускали процес ліполізу, там того ж самого жирозпалення. Будьте, будь ласка, обачні, якщо ви хочете ще більш детальну інформацію, переходьте на посилання, яке є у профілі. Дякую вам за те, що подивилися. Якщо вважаєте це відео цінним, діліться з тими людьми, які мають бажання рекуперації, які мають ситуацію схожу до цього відео. Дякую. Па-па! Воу-воу-воу! Не поспішайте! Ще б трішки забув подарувати вам подарунок. Обов'язково в коментарях переходьте на сайт, в якому я розповідаю 3 великих стратегії для того, щоб змінити ваше тіло самостійно. В першому буде пункті чек-лист, в другому пункті це буде доступ до закритого вебінару, який пояснить чек-лист максимально детально. І третій це буде 15-й відеоурок закритого курсу, який розказує всю загальну інформацію про цей курс, як зробити своє тіло мрії самостійно. Підписуйтесь, заходьте, отримайте доступ. Зараз це безкоштовно.